169 інтерактивних лекцій з профілактики негативних явищ серед молоді провела лектор Всеукраїнської благодійної організації «АЦЕТ» Алла Хіміч з міста Бердичева, що дало їй змогу отримати перше місце у конкурсі «Лектор року 2012». Не очікувала, що такий результат буде, хоча працювала наскільки можна було, наскільки дозволялося, і тому, звичайно, це дуже приємно. Переможниця задоволена проведеною роботою, але зазначає, що це є велика відповідальність. І в першу чергу потрібно працювати не на кількість, а на якість. Також пані Алла поділилась і планами на наступний навчальний рік. Хочеться працювати, хочеться зробити ще більше по можливості, наскільки можна буде. Звичайно, працювати. Організація АЦЕТ вже не перший рік працює у сфері профілактики, відвідуючи навчальні заклади держави. Окрім того, конкурс теж проводиться не вперше. Вікторія Римчук, координатор Всеукраїнської благодійної організації АЦЕТ Житомирщини, пишається тим, що саме її команда відзначилась у 2012 році. Мені дуже приємно, що саме в нашій команді переможеться. Дуже приємно, що вона має досить корисну нагороду для своєї роботи, для того, щоб розвивати далі свою команду. І я не знаю, чи будуть далі якісь конкурси, але я вірю, що і далі вся моя команда буде від усього серця допомагати молодим людям, проводити зустрічі із батьками, проводити педради, для того, щоб робити просто добру справу. Для того, щоб багато негативних речей, такі як епідемія вілосніду, такі як алкоголізм, такі як куріння і інші, вони будуть ставати меншими і меншими у нас в Україні. Отже, плани поставлені, а наступний навчальний рік тільки почався. І попереду у ацетівців ще не одна зустріч із молодими людьми, педагогами та батьками. Юлія Парух спеціально для АЦЕТ. ТВ.